Господь з вами. І з Богом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Тоді фарисеї пішли і радились, як би впіймати його на слові. І посилають до нього своїх учнів з іродіанами, кажучи: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і істинно путі Божої вчиш, і не прагнеш будь-кому догодити, бо не зважаєш ні на яку особу. Отже, скажи нам, як тобі здається, чи годиться платити подать кесареві, чи ні?» Ісус ще, знаючи їхнє лукавство, сказав: «Чого спокушаєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету, якою платиться податок». Вони принесли йому динарій. І говорить їм: «Чиє це зображення і напис?» Кажуть йому: «Кесаря». Тоді говорить їм: «Отже, віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Слава Ісу Христу. Дорогі браті і сестри, як сказав на початку, Ісус Христос запросив нас сьогодні до того, щоб ми кормилися Його Словом. І скерував до нас Слово, котре не є таке приємне для нас. Бо бачимо сьогодні тих, котрі хочуть Ісуса Христа зневажити, хотіли би ісключити їх, Його зі своєго життя, тому що Он перешкоджував їм реалізувати свої плани і проєкти, які вони мали. Для фаризеїв Ісус Христос був такий неудобний, можна було би сказати. Говорив їм правду, демаскував їх лицемірство, так як і сьогодні. Вже сам факт, що прийшли до Ісуса Христа не самі, але з іродіанами, означало, що хочуть Ісуса Христа знеславити, хотіли би віддати Його під суд, суд людський. І іродіані, можна було би сказати, то були такі стукачі, котрі все доносили Цезареві. Бо вони були сторонниками Ірода, а Ірод був сліпо підданий Цезарові. Так що то, що вони привели з собою іродіан, означало дно. Хотіли би, щоб слова Ісуса Христа дійшли до самого намісника, до прокуратора Галілеї. Щоб це слово можна було використати до того, щоб можна було знищити того неудобного пророка, котрого всі слухають, а котрий нарушає порядок віками установлений. І тому приходять до Ісуса Христа. Ісус Христос зразу значить, що вони лицеміри. Тим більше, що вони починають: «Ти навчитель правд Божий, ти не бачиш на ліця, не зважаєш на ніщо». Пробують його, як би успіти його якимись там похлебствами.
Але Ісус Христос бачить їх серця, і бачить, що в їх серцях є тільки одне бажання, щоб якнайшвидше Його осудити і щоб позбитись Його. Неважно, якою ціною. І неважно, чи Він говорить правду, чи ні. Він прийшов і нарушав їх порядок. Це була страшна річ. Дорогі браті і сестри, коли слухаємо ті історії, можна було б здаватися, що ж спільного ми маємо з цю історію. Ми не хочемо Ісуса Христа зрадити. Не хочемо, щоб Ісус Христос виходив в нашому житті, напроти, хочемо Його просити, щоб нам допомагав. Але я хотів би запитати вас, чи ви дуже задоволені в момент, коли в вашому житті ваші плани і проєкти не реалізуються. Ти просиш Бога о то, щоб дав тобі якийсь успіх в тій чи іншій справі, щоб розв'язав таку чи іншу справу. І що, спокійно до того підходиш? Не маєш претензій до Пана Бога? Або маєш якийсь порядок в своєму житті, все є уставлене, а тут приходять якісь события, котре все розрушає. І що, задоволений єстись з того? Навіть не задумуваючись над тим, чи то є корисне, чи некорисне для тебе і для твого життя, починаєш бунтуватися і говорити, і кричати до Господа, чому ти, Господи, допустив на мене це? Чим я собі заслужив на то? Я молюсь до тебе, приходжу на службу кожну неділю, а ти так мене трактуєш, мені не помагаєш, таке тяжке життя мені даєш. Са то постійні такі претензії, які проявляються в нашому серці. З однієї сторони ми вважаємо Ісуса Христа і ми дуже вдячні за Його муку на хресті. Але з іншої сторони, коли щось не йде в порядку в моєму житті, не йде так, як я собі запланував, в цей момент починаєш бунтуватися. Спочатку проти людям, а потім бунт доходить до самого Бога. Сьогодні Ісус Христос звертається словами «Лицемірі». Лицемірі. І можна було запитати, чому так буває. Тому, дорогі браті і сестри, що десь там в глибині серця починаємо сумніватися в тому, що Бог дійсно піклується нами постійно, в кожну минуту нашого життя. Коли Ісус Христос говорить, що без волі Бога навіть волосинка не може впасти на землю, твоя волосинка з твоєї голови, починаєш в тим сумніватися. І пробуєш по-своєму реалізувати своє щастя і своє спасіння. І пробуєш бути тим, котрий хоче своїми руками те щастя здобути. І що служить найбільше тому? Ну, той денар, котрий сьогодні Ісус Христос каже споглядати на нього. Що на тим денарі є? На тим денарі є обличчя Цезаря. Того, котрий має владу над тим матеріальним світом. І Ісус Христос говорить, віддайте Цезарові то, що цесарське, а Богу віддайте то, що боске. Якщо та маленька монетка належить до Кесара, то що належить до Бога? Призовсім ми належимо до Бога. Бо в нашому серці є записана в момент нашого створення та печать Божої присутності. На нашому серці є записано та благая вість, що ти Божа дитина, що ти сотворений Богом для любові і з любові. Забуваєш о тим Божим дитинстві, котре є в тобі. Забуваєш о тим, що Отець Небесний кожного дня піклується тобою. Забиваєш, бо боїшся о той маленький грош, котрого тобі бракує в твоєму житті, і думаєш, що без нього нічого не можеш зробити в своєму житті. Віддайте Богу то, що належить від Бога. Віддай своє життя в руки Бога, а не будеш боятися о то, що, чи то життя буде щасливе чи нещасливе. І то є одна печать, печать, котрий Бог сотворив тебе на свій образ і на своє подобі. Але є ще друга печать, більш глибока,
ото тен Бог, щоби переконати тебе, як ти важливий для нього, посилає свого Сина, Ісуса Христа, щоби Він віддав своє життя за тебе. І щоби Він відкупив, очистив тебе свою кров'ю. Та кров Ісуса Христа є на тобі, бо ти цю кров'ю очищений з твоїх гріхів, з твоїх вин. І то теж є викуплення тебе з всіх боргів, які ти маєш перед Богом. Викупив все борг, весь борг, щоб ти був вільний, щоб ти не сумнівався в тому, що Бог хоче тільки щастя, тільки добра для тебе, щоб ти в кінці кінців довірився йому. І щоб ти також на матеріальне благо, яке отримуєш, бачив, що то теж є дар Божий. І добре розпораджувався тими добрами, і не використовував їх тільки для свого задоволення, для своєго егоїстичних користі. Але щоб ти був людиною, котрий ділиться тим, допомагає другим в ім'я чого? Тей любові, котру вже Господь показав нам на Христі. То є оддати хвалу Богу, оддати Богу то, що боске. Бо ти належиш до Бога, ти Богом створений. З любові, і ще раз повторяю, Бог не хоче нічого страшного від тебе. Не хоче, щоб ти мучився в цьому світі. Бог хоче, щоб ти був щасливий, але щастям, котре Він краще знає, як тобі дати. Не щастям, котре виникає з того, що ти самозадоволений і самоегоїстичним якимось бажанням можеш робити те, що захочеш. Не хочеться, я буду це робити. І буде то щастя. Для кого? Для тебе. Дуже швидко того щастя, то щастя тобі надає. І ніякої користі, ніякого задоволення з того щастя не будеш мати. Господь хоче, щоб ми були щасливі з любові. Щоб ми любили так, як Він любить. Не маємо тої любові в собі. Ми це знаємо. Тому так пробуємо захищатись. Бо бракує нам цієї любові. Але чому ми прийшли сьогодні на ту зустріч з Ісусом Христом? Щоб зустрітися з Ним, щоб прийняти Його з Його любов'ю, прийняти Його з Його довір'ям до Бога, прийняти Його з глибокою певністю, що Твоє життя в цьому житті, в цьому світі є чимось прекрасним, чудовим, що Твоє життя може бути радістю і щастям для багатьох. Що ти ділячись з другими собою, так як Ісус Христос ділиться собою з кожним з нас, можеш бути джерелом радості і щастя для багатьох. Бажаю вам, дорогі браті і сестри, того, що ви могли прийняти того Ісуса Христа і то радості і щастя, щоб можна було освободитись від тих всіх залежностей, від цих всіх страхів, що вам буде щось бракувати, щоб ти був людиною, котра є дійсно вільна, нічим не ограничена, бо мав в своєму серцю життя вічне, котре перевищає всяке багатство цього світу. Амінь.